Доброго ранку, друзі. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас чергова онлайн-екскурсія, яка пройде, мабуть, одним з найчарівніших міст України, у Кам'янці-Подільському. Її проведе знавець рідного міста Максим Живняк. Зараз ми налаштовуємо зв'язок із ним. Сподіваюсь, що сьогоднішнє сонячне затемнення ніяк нам не вразило вас в плані негативному. В нас трошки сталися незручності технічні, але ми їх долаємо і зараз встановимо зв'язок. Будь ласка, розкрийте трансляцію для широкоформатного показу, вам буде так краще переглядати трансляцію. А ще обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ще, які у вас виникнуть питання, задавайте їх або в чаті, або у коментарях до цього відео. Контакти Максима Живняка, тобто гіда у Кам'янці, ми викладемо в описі до цього відео. Якщо ви захочете з ним зв'язатися і побувати на живій екскурсії, ви з ним, будь ласка, зв'яжіться. Ну, а зараз я передаю слово Максиму. Так, Максиме. О, так, відлік пішов. Все йде наживо, все йде публічно. Давайте подивимося, хто зможе підключитися. Секундочку. Ніколи ще з трансляцією не було так все складно. Є, двоє, привіт. Привіт. Радий вас всіх бачити. Правда, вас всіх аж цілих троє. Є. Так, давайте тоді розшарювати цю інформацію і погнали, наші городських. Наші попереду, городські позаду. Добре, ласкаво просимо до ранішнього Кам'янця. Сподіваюся, екскурсія на 40-60 хвилин вас хоча б по мінімуму задовільнить на сьогодні. Далі приїжджайте, вимагайте. Будемо показувати те, що не встигне увійти в ефір. Отже, коротенька екскурсія. Кам'янець – це місто, якому 680 з хвостиком рочків. Побудований, точніше, вже існував за часів Курятовичів. Це 1374 рік, кінець 14 століття, грубо кажучи. Розумію, що в датах мало хто орієнтується, але тим не менше. Курятовичі прийшли вже не на пусте місце, а поселилися от там, на протилежному березі каньйона. Насправді, зараз підійдемо з вами до карти, ви побачите, що це за місце. І тоді зрозумієте, чому в 1374 році брати Карятовичі, литвини, які звільнили нашу землю від монголів, сказали, що хлопці, ваших податків нам даром не треба на наступних 20 років. Давайте ви за ці гроші будете будувати укріплення для себе і фортечку. Так от, за легендою, саме ось цей білий хлопець на горі підказав литвинам, що Кам'янець – місце специфічне. А ось ця карта – це ще один доказ того, що Кам'янець – місце особливе. Петля, на яку ви дивитеся, це фактично півострів. І лише ось ця цяточка, ось цей от замковий міст, не дозволяє півострову перетворитися на повноцінний острів. Відповідно, горі, бачите, стоїть фортечка, яка в'їзд на цей півострів захищає. А всі люди, починаючи від Трипілля, Київська Русь, Курятовичі, Польща, Туреччина, Незалежна Україна, все, весь цей час основне місце проживання в Кам'янці – це от саме петля річки Смотрич. Глянемо зараз швиденько на каньйон. Справа в тому, що каньйону орієнтовно 450-480 мільйонів рочків. І от, власне, саме таким його створила ота маленька річечка Смотрич. Чому називається Смотрич? За легендою кажуть, що була настільки чиста, що охоронці, які стояли вздовж цієї річки на багато кілометрів вперед, просто перегукувалися, кричачи одне одному «Смотри!». Може і так. Власне,
якщо зауважити такі дрібнички, то горизонтальна тріщина на поверхні каньйону, ось вона перша, це глибина річечки приблизно 200-250 мільйонів років тому. Та, вона була така невисока, маленька і мілкенька. Коли почали відходити льодовики, ну, слава Богу, на територію України льодовик не зайшов, але був дуже близько. Відповідно, коли льодовики почали танути, маса криги тиснула на поверхню, тала вода розмивала цю поверхню, і відповідно таким чином річечка Смотрич змогла відкрити ще частину каньйону на глибину зараз 38 метрів. Тому оця горизонтальна позначка – це глибина річки на 250 мільйонів років, решта – це 450-470 мільйонів років. І, що найголовніше, по стінках цього каньйону геологи можуть вивчати історію нашої планети фактично за весь силурійський період. Це той період, коли на поверхні Землі вперше з'явилися квіткові рослини. Так що завдяки оцим от сірим вапнячкам ми з вами можемо милуватися сучасними трояндами. З іншого боку, поки не прийшли, ще одна цікавенька башточка. Башта називається Гончарська, хоча в різних історичних описах назва башти може змінюватись. Тим не менше, що не змінюється, це її походження. Приблизно в 14 столітті її побудували на такому скелястому мисі, в виступі, з'єднавши з системою стін з усією іншою оборонною системою Кам'янця. А найцікавіше стосовно цієї башти – це те, що вона була перебудована в 1540 році за проектом відомого німецького архітектора, живописця, гравера і просто талановитої людини епохи Відродження, яку звуть Альбрехт Дюрер. Що це таке? Чим відомий Дюрер, ми поговоримо вже під час офлайн-екскурсії, коли приїдете до Кам'янця. Зараз ми зайшли на територію міста і продовжуємо рухатися в бік Руської площі. Для справки. Руська не означає «руська» і взагалі ніяк з Росією не пов'язана. Справа в тому, що ще років за 200 до існування Москви на території Кам'янця вже проживали руські люди, які пізніше, в 19 столітті, змінили своє ім'я на українці. Тобто ми з вами зараз проходимо українським кутком Кам'янця. А кам'яна церква, яку ви бачите поруч із собою, це Свято-Троїцька. За результатами археологічних досліджень, можна вважати, що це одна з найдавніших церков в Кам'янці. Складно, в принципі, довести без існування не стільки археологічних доказів, скільки документальних свідчень, а от з документами у нас тут проблема. Тому перший раз ця церква згадується лише в 1593 році, тоді, коли до міста приїхав московський священник Тріфон Коробейніков і на честь народження принца Олексія Фьодоровича в Московії подарував місцевому попу один золотий і діакону ползолотого. Ну, щоб ви могли уявляти, один золотий на даний момент коштує приблизно 1500 баксів. Тому подарунок в один золотий був таким значним подарунком. Трошечки далі і довкола нас знаходяться будиночки початку 20-го, кінця 19-го століття. На жаль, Кам'янець не може похвалитися великою кількістю архітектурних споруд, оскільки практично весь він, все старе місто було звільнено радянськими військами в 44-му році. В результаті на місцевому пам'ятнику неізвісному солдату, ну любили радянські люди пам'ятники неізвісним солдатам. Так от, на нашому пам'ятнику вказано дві моторизованих, одна піхотний батальйон і вісім авіаційних. Яке це було звільнення, можете собі вже просто уявити. В результаті цього звільнення 80% старих будівель в Кам'янці було зруйновано. Вціліли
буквально окремі елементи. От, наприклад, ось цей гарненький будиночок, перебудований в стилі рококо, класицизма, трошечки барокко. Це називається еклектика. От саме ця будівля була збудована як комерційний південно-руський банк. В 1880-х тут була також організація страхування від огню. Пізніше, в 1919-му, це було казначейство УНР, і саме в цьому казначействі друкували нашу з вами історичну валюту, яка називалася, правильно, гривня. Причому автор гривні був київський художник Григорій Нарбут. Саме він малював ескізи для цієї валюти. А Симон Петлюра, керівник УНР, під кожну свою українську гривню заклав 0,7 грама золота. Іншою мовою, валюта друкована в Кам'янці в 1919 році, одна гривня коштувала як 20-25 євро на даний момент. Сорі, не сміттєві баки вам показую, а показую ось такі от гарненькі муральчики. Таких картинок на стінах у нас 52 штуки. Кожна з них має свою окрему історію і команду, яка втілювала її. Власне, тут напівлегендарна інформація про те, що Смотрич, яким ми щойно перейшли, був настільки повноводним, що по ньому спокійно плавали ось такі каравелли. Правда чи неправда, важко сказати, але археологи знову ж таки свідчать, що в 1980-х роках знайшли залишки пірсу, до якого могли причалювати кораблі. Як кажуть, потребує подальших досліджень. Башта, на яку ви зараз дивитеся, називається Північною або Стефана Баторія. І, власне, давайте підійдемо поближче, глянемо на кам'яну табличку над аркою. Латину, я сподіваюся, всі знають. Якщо ні, то, в принципі, можна навіть не питати, тому що як мінімум 30% коріння українських слів походить саме з латини. Так що латину ви розумієте просто на інтуїтивному рівні. Ну і от, давайте будемо читати. Отже, Анно Доміні, наша епоха, 585 рік, за Стефана Баторія кондитум збудовано, Станіслав Август, король Польщі, реконструював і покращив. Анно Доміні, 785-й. Чому Баторій збудував цю башту тут? Справа в тому, що в 530-х роках в нашій місцевості сталася дуже серйозна катастрофа, землетрус. В результаті Смотрич, який був хоча б частково повноводіший, змілів. І по каньйону відкрився шлях для кримських татарських орд. Для того, щоб не здати таке шикарне місце ворогам, польський король інвестував сюди приблизно 130 мільйонів доларів або 2 мільйони злотих на той час для того, щоб збудувати ось таке укріплення. Це одне з чотирьох укріплень, в які вкладав гроші польський король. Для будівництва було прислано відповідального архітектора Камеріно Рудольфіно, італієць, судячи з імені. На місці відповідав за роботу Матвій Галичанин, місцевий архітектор. І от саме їхніми спільними зусиллями на північному руському кутку Кам'янця з'явилася дуже потужна оборонна система. Власне, вона не закінчується баштою. Ось продовження. Зараз на цей момент місце називається Турецький рондель або дівочий рондель. Справа в тому, що історично на цьому місці ще в 16 столітті стояв палац Потоцького. Ну, після бомбардування радянськими військами від палацу лишилося тільки два гаража і чотири аркових вікна з протилежного від нас боку. Давайте вискочимо на цей турецький рондель. Опа! І ми з вами зможемо подивитися ще одну панорамку річки Смотрич з фортечкою. Сорі, трошечки спішу, вибачайте, якщо трусить.
Так, я сподіваюся, ви готові. Тому що з турецького ронделя можна було побачити ось таку картину. Ось там вдалині, ось тут фортеця, церква Святого Георгія, 19 століття, Московський патріархат до цих пір. Моє любиме, певний заводик. Причому Кам'янець міг похвалитися якісним пивом, яке подавалося на стіл місцевого губернатора. Далі каньйон, ну зараз частково закритий горіхом. І ось вона, башта Стефана Баторі. І бачите, повністю довкола нас природний каньйон. Шириною приблизно 200-210 метрів. Глибиною, ну якщо брати природну глибину, а не місце, де я стою, 30-40 метрів. Ось таким чином Кам'янець був укріплений самою природою. Зараз ми з вами рухаємося ось до цієї церкви Святого Петра і Павла. І далі дзвіниця кафедрального костелу, теж Петра і Павла. Ходімте далі. Ну а поки йдемо, ми плавно переміщуємося з українського, руського кутка до польського. Ви не повірите, але вуличкою, яка називалася і називається зараз Татарська. Що татари тут робили? Вони ж типу наші вороги, типу людолови і взагалі злі і нехороші люди. Насправді все було набагато комплексніше. Скажімо так, засновник родини Гіреїв, ханів Кримського ханства, був народжений в замку Тракай в Литві. Як вам таке? Ну і потім не всі татари були такими лихими, як про них розказує історична хроніка. Насправді ми з ними і торгували, і воювали, і підписували військові договори, і співпрацювали під час війни на чолі з Богданом Хмельницьким. Ну і, власне, туди їздили наші солодобувачі, наші чумаки. А тому часом дійсно воювали, а часом дуже мирно і плотно співпрацювали. Ті татари, які з певних причин не могли чи не хотіли проживати зі своїми войовничими родичами в Криму, або шукали політичної підтримки деінде, переїжджали на територію України. На жаль, не можемо говорити про там повноцінну українську державу, тому що в середньовіччі Україна була включена в склад спочатку Великого князівства Литовського, пізніше об'єднання трьох народів – Польщі, Литви і України, Річ Посполиту. Хоча за рахунок того, що українська еліта постійно давала відтік в бік католицтва, в бік Польщі, то відповідно і обстоювати національні інтереси у нас залишалося дуже і дуже невеличкий шар населення. Те, що ми з вами живі, користуємося українською мовою і маємо власну державу, частково можна це записати на користь Української греко-католицької церкви і діячів Центральної України, таких як Шевченко, Костомаров, а пізніше Грушевський і решта команди. От саме завдяки ним ми пам'ятаємо, хто ми є, які ми є, і чому ми є. Вулиця Татарська, в принципі, тут мало що збереглося, ну, хіба що можу показати вам ось цей двоповерховий будиночок Татарська, 12, на другому поверсі з такими типово радянськими бетонними щитами на балкончику проживав відомий кам'янецький фотохудожник Яків Грейм, чиї роботи регулярно займали високі місця на фотовиставках в Санкт-Петербургу. Щодо ось цього місця, пустиря фактично, то це залишки Казанського собору ікони Казанської Божої Матері. Справа в тому, що саме тут, на цьому місці, було в 17 столітті збудовано костел босих кармелітів, так, тут була католицька церква. В 19 столітті, коли територію України, цю частину території підкорила російська імперія,
католицький костел був заборонений, замість того відкрили православну церковь. Але Сталін, підписавши наказ в 1932 році про боротьбу з релігійними і буржуазними елементами, віддав негласну команду рушити і закривати церкви. Тому таким чином в Кам'янці вже в 1935 році було знищено 5 церков. Одна з них знаходилася ось там. Будівля, яка стоїть за парканчиком, це місцевий історичний факультет. Саме, власне, наші історики і розкопували ту церкву, так як книжка пише під шпательок і маленьку кісточку. Щодо розкопів, то ще одна серія робіт триває ось тут. Позаминулої осені, півтора роки тому, на території цього розкопу знайшли невеличкий гаманець з 10 срібними монетками. Що знайшли ще, треба поцікавитися в місцевому музеї археології. Теж має дуже цікавий набір артефактів, цікаву історію має сама будівля. Ну і люди теж там працюють дуже неординарні. Власне, краща частина Турецької вулиці. Ось тут знаходиться гарний готель «Клеопатра». Не питайте, яким боком Клеопатра стосується до Кам'янця, тому що точно ніхто не скаже. Тут не було ні Памук-Кале, ні якихось особливих принад для Клеопатри. Ну, тим не менше, власник готелю вирішив, що от хай воно буде саме так. Окей? Власник правий, хай буде так. Власне, пройшли ми і вуличку Татарську, і вийшли на польський ринок. Це вже серце польської общини. Якщо там проживала русинська, українська громада, там був навіть ринок, який називався «Обжорний ряд». Відповідно, можете зрозуміти, що на ньому робилося, що продавалося. А тут польський ринок, де торгують вже місцевими виробами кушнірі, гончарі і решта майстрів цехів. Поки що лишимо площу в спокої, зайдемо от сюди. Ось цей от хлопець, це Ян Непомуцен або Ян Непомук, патрон сповіді, патрон входів і виходів до важливих католицьких храмів. Ось сам вхід. Кажуть, що коли заходиш через цю арку, треба обов'язково загадати бажання, причому все це робиться дуже детально, максимально сильно. І коли ви готові, ви торкаєтеся хреста рукою, думаєте і відпускаєте цю думку від себе. А далі то вже справа Господніх рук. Головне, кожне бажання загадувати максимально детально і максимально чітко. Щодо ось цього місця, то це ще один розарій на даний момент. Колись тут було єпископське кладовище, від нього на пам'ять залишилося хіба що оцих три надгробних плити, але кісточок під ними нема. Найцікавіше знаходиться ось тут. Сидяча статуя Христа. Так. Таку ви бачили в багатьох місцях. Я думаю, в Львові точно. Хто був в Сатанові, теж його бачили. І от в Кам'янці знаходиться третій такий от пам'ятничок. Справа в тому, що ця статуя вважається неканонічною, і таких статуй в світі є лише 10 штук. Якщо напишете мені, де знаходиться одна з найбільших і найвідоміших, ну, з мене знижечка на екскурсію. Щодо ось такої штукенції, то це, можливо, останній зразок готики в Кам'янці. Це капличка, побудована на гроші місцевих парламентарів або райців. Власне, побудована в 1560-х роках в стилі неоготики. Для того, щоб будівля здавалася старішою, її спеціально зачорнили. Щодо інших цікавих штук, тут не поміститься. Тут знаходиться здоровенний мінарет.
Причому, зауважте, територія кафедрального костела, тобто не будь-якої церкви, а саме кафедри собору, якщо з православної мови. Причому не просто кафедри, а дієцезії, церква, яка підпорядковується напряму папі римському. І тут поруч знаходиться абсолютно такий турецький мінаретик, висотою 36,5 метрів. Чому так? Тому що лише раз в свій час, в 1672 році, Кам'янець було захоплено військами турецького султана Мухаммеда IV. І саме за наказом цього султана було збудовано кілька мінаретів на території Кам'янця. Це от один єдиний, який залишився в живих до наших днів. Зверху стоїть, ну не скажу, що золота, а позолочена статуя Діви Марії, яка стверджує, що католицизм тут, звісно, рулить. Всі решта якось менш значні, ніж католицизм. А щодо ось цього пам'ятника, я думаю, ви впізнали короля Войтилу, Івана Павла II. В 2001-му цей папа римський планував приїхати в Кам'янець, Київ і Львів, але, на жаль, з Кам'янцем у нього не склалося. І тому після смерті папи місцева община придбала і доставила до Кам'янця ось таку бронзову статую папи, який символічно стверджує, що він був першим, хто пройшов на територію православної держави, він був першим, хто зміг пройти, зміг об'єднати церкви в одну єдину екуменічну церкву. Він перший поляк, який потрапив на територію Ватикану, саме в роль папи. Ну і там ще багато можна цікавого до нього епітетів приліпити. Пам'ятник Єржи Володийовському, насправді Міхал Володиєвський, польський національний герой, який, якщо читати біографію, трошечки зовсім не герой. Під час оборони Кам'янця загинув за невідомих обставин. Кажуть, що одна з башт підірвалася і його вбило каменем. Хоча існує як мінімум кілька версій його смерті. Зупинимось на офіційній. Саме цього хлопця, Гектора Кам'янецького, як написано на пам'ятнику, польський автор Генрік Сінкевич перетворив на того самого найзнаменитішого, найвідважнішого лицаря, першу шаблю короля і так далі. Давайте зараз спробуємо пройти на територію церкви, якщо це можливо. Очевидно, треба і кілька унікальних речей. Ось, наприклад, ось ця урна, в якій зберігається серце одного з єпископів. Або можна глянути от в цю капличку і побачити частину вірменського скарбу, який був знайдений в Кам'янці 40 років тому. На даний момент ми поки що вийдемо з храму, щоб не заважати службі, і продовжимо нашу екскурсію. Весь храм, то будь ласка, після 10-11, залежно від тривалості служби, цей храм відкривається, і він доступний для огляду туристів. Така доступність триває десь до 4-ї години, тому поспішайте. Після 4-ї зазвичай двері храму вже закриваються, і потрапити всередину буде неможливо. Перебудована церква Святої Катерини. За турків була повністю розібрана, відновлена буквально кілька років тому. Виходимо дещо іншою дорогою назад на Польську площу і будемо продовжувати досліджувати наше місто. Так, я швиденько перебіжу цю вуличку, щоб не сильно затягувати ваш час. Будівлі, які ви бачите перед собою, це насправді не реконструкція, хоча тут колись був цілий квартал ось таких невисоких будівель, хоча
В даному виконанні будівлі, ну, скажімо так, не сильно історичні. Хоча квартал тут був і він навіть з'єднувався з ратушею, тобто площа була чітко поділена на дві частинки. Щодо польської площі, ну і взагалі присутності поляків, то з'явилися вони тут ще в кінці 14 століття разом з литвинами. Спочатку це, звісно, були католицькі єпископи, місіонери, монахи, які будували церкви. Пізніше підтягнулася пропольська налаштована частина населення, і вже такі відомі брати Бучицькі, як Теодор і Михайло, допомогли польському королю завоювати Кам'янець саме для польської корони. Так, сонце, напевно, сліпить страшенно, тому давайте коротенько. Власне, те, що ви бачите, це двоповерхова будівля парламенту або магістрату. Височезна башта існувала для того, щоб, по-перше, в ринкові, ярмаркові дні зачитувати правила торгівлі в камінці. Перепрошую, щось обірвався зв'язок. Так. От, так набагато краще. Власне, на другому поверсі знаходиться музей грошей. Давайте на 2 секундочки заскочимо туди. На другому поверсі проводилися наради, збиралися місцеві парламентарії, був суд. На першому був монетний двір, причому в Україні було лише 3 міста, яке мало право бити власну монету. І під нами було місце праці міського ката, точніше не міського, а королівського, тому що людина, яка отримала повноцінну медичну освіту, знає кілька мов, ну і всі правила екзекуції, тільки така людина могла стати повносправним королівським катом. Зайдемо буквально на 2 секунди чисто оглянути. Здравствуйте. Ось перед вами музей грошей. Власне, тут дуже багато оригіналів, вони зберігаються в спецфондах. В основному на стелажах представлені копії цих виробів. Бачите, і гривні, і монетки грецького, римського періоду, монетки, які використовувалися за часів Київської Русі, і от знамениті чернігівські та київські срібні гривні. Ну і далі весь обіг грошей, який відбувався на ринках Кам'янця, знаходиться ось тут. Ось так представлена галерея виробів, які продавалися і куплялися в Кам'янці в 16-19 столітті. Бачите, крім звичайного гончарного або металевого посуду, були всякі класні ніштячки для дівчаток. Пізніше, коли територію України підкорила Російська імперія, це вже кінець 18 століття і до 1919-го, бачите, представлені російські гроші, катерининські, петрівські. Є навіть найцікавіші зразки і пов'язані з ним історії фальшування цих грошей. Ну, а далі, після Катерини, ну, Росія, російські імператори традиційно жили в кредит. І кредит віддавали чомусь живим м'ясом. Тобто, чого війська Суворова полізли бозна куди в Альпи? Тому що англійські кредитори вимагали виплати грошей. І за кожні 1000 солдатів, якщо я не помиляюся, була певна сума в англійських фунтах. Далі представлено продовження історії грошей, але вже більш сучасний період. Але сюди ми зайдемо лише пізніше, коли у нас буде повноцінна екскурсія. Зараз вертаємося. О, до речі, в цій залі засідав парламент і відбувався суд. І, власне, коли в'язень закінчував суд, виходив на ось цей майданчик, то всі громадяни мали можливість одразу здогадатися про його подальшу долю.
Якщо він сходив ось тією закрученою частиною, ну, значить йому гаплик. Якщо спускався, як ми зараз, по прямій, слава Богу, ура, він вільний, суд його відпустив. Власне, відпускає і нас. Ось ця гарненька споруда, восьмигранний павільйончик вірменського колодязя. Там дійсно є колодязь глибиною 55 метрів. На жаль, вода з нього не питна. Але тим не менше, як бачите, павільйон орендує місцева вишивальниця, не знаю, реконструктор історичного одягу, точніше, пані Ірина. Якщо ви захочете походити в Кам'янці, пофоткатися саме в майже правильному, або точніше ідеальних копіях історичних костюмів різних періодів, вам сюди. Чому я так чіпляюся до слів? Справа в тому, що, на жаль, є реконструктори і є люди, які косять під реконструкторів. Реконструктори, ну, буквально, в буквальному сенсі, відповідають за кожний стіжок і кожну ниточку на своїх виробах. Проходимо невеличкий сувенірний ринок, тут його багато, здравствуйте, і тримаємо шлях до вже вірменської частини. Як бачите, за менше ніж 30 хвилин ми з вами пройшли одразу 4 історичних частини Кам'янця. Коротенька зупиночка, хочу вам показати ось той от трикутничок. Саме там кілька років тому проводили археологічну експедицію. І саме там знайшли, ну, найцікавіше з моєї точки зору, звичайні кам'яні брили, вмуровані в землю. Справа в тому, що це перша кам'яна бруківка, зроблена на території України. І щоб там не думав Київ, Харків або Львів, перші бруковані вулиці були прокладені саме на цьому місці. 1760 рік. Після того був Львів, 780-й, 790-й, Чернівці, далі Київ і Харків. Отак. Щодо ось цього пустиря, то, на жаль, це результат бомбардування 44-го року, коли було знищено одразу кілька кварталів. Серед них було знищено і квартальчик, який називався Біржа. Там знаходилися всі фінансові установи Кам'янця. Більш-менш зберігся, а пізніше її реконструйована вуличка Дешева або вуличка Майстрів. Власне, тут вона закінчилася і починалася вулиця Кожум'як або Кушнірів. От там, в дальній частині, ближче до зеленого будиночку, і починався квартал Кушнірів. Зараз нас це поки що, не цікавить. Ми йдемо вуличкою Домініканською і проходимо біля ось такого гарненького домініканського костелу. Власне, оця споруда – це лише дзвіниця. Сіра споруда поруч – це трапезна монастиря, відповідно, монастир далі знаходиться. Давайте заглянемо одним очком в цю церкву. Бачите, знову на службу попали. Але найцікавіше – це ось та ікона в кінці на вівтарній стіні. Це копія Ченстохівської ікони Божої Матері, однієї з найсвятіших польських ікон. А ось ця споруда, яка так, ой-ой-ой, освітлення, яка ось тут проглядається – це турецький мімбар, це балкончик для проповідей. Справа в тому, що вся церква в 17 столітті була віддана улюбленій жінці султана Мехмеда IV, підкорювача Кам'янця. Дівчину звали Рабія Гюльнуш. І для своєї улюбленої дружини, яка ходила за ним по п'ятам, яка їздила з ним на війну, яка приймала участь в полюваннях, чоловік подарував цей католицький домініканський костел для неї. Саме тут 27 років діяв жіноча мечеть. Зараз храм в такому сильно покоцаному стані. Відповідають за нього зараз оці пауліни, які проводять службу на території храму. Саме вони збирають кошти для ремонту. І от стан церкви хай вас не обманює. Насправді тут відбувається реальна реконструкція, тобто відновлення церкви за тими рецептами, за тими технологіями, як це було
15-18 столітті. Саме з цієї причини, а не з якоїсь іншої, реконструкція йде дуже і дуже повільно. Наступна будівля, яка теж викликає неабиякий інтерес в різному плані, це ось ця триповерхова споруда. Зараз тут працює швейна фабрика. 100 років тому тут було Міністерство оборони УНР. Ще 100 років тому тут була, будинок губернського суда Російської імперії. Ще раніше тут був палац Галіля Паші, намісника султана на Поділлі. Ну а ще раніше палац польського єпископа, який служив в Домініканській церкві. Власне, домінікани серед католиків, серед католицьких орденів були одними з першими на нашій території. Саме тому їм присвячена окрема невеличка частина часу, частина екскурсій стосовно домініканського костелу. Власне, територія довкола нас – це вже Вірменська площа. Ось, власне, з цієї вулички ми вийшли. А ось тут відбувалася торгівля всім, чим тільки можна уявити собі. Хочете спецій? Будь ласка. Китайський шовк? Не питання. Хочете легендарну дамаську сталь? Вона тут є. Французькі килими? Будь ласочка. Словом, все, про що ви можете згадати, що вироблялося в середньовічному світі, все реалізувалося тут. Чому так? Тому що Кам'янець – це частина давньої торгової дороги, яка називалася Via Regia або Дорога Королів. Саме по ній можна було мандрувати або в Крим, Персію, через Хотин в Туреччину, Грецію, чи навіть в Трансильванію. А далі через Львів або Хотин можна було потрапити в Португалію. От, власне, ось така здоровенна торгова дорога від Португалії до Китаю заходила, власне, і в наш маленький Кам'янець. На жаль, нічого значного тут не збереглося. Не зберігся палац Яни Двіте, коменданта Кам'янця. Ось ця будівля пожежної частини. Саме там стояв палац коменданта. З таких старих споруд є ось цей жовтий палац вірменського єпископа, який півроки проживав в Кам'янці, а півроки жив у Львові, оскільки саме в Кам'янці зберігалася найбільша вірменська община. Далі, щоб не брехати, зелена будівля – це картинна галерея, яка 100 років тому була духовним училищем, духовною семінарією. І от в стінах семінарії, не в цьому будинку, на жаль, а в іншому, який знаходиться в новій частині Кам'янця, Микола Леонтович написав пісню, яка зараз постійно звучить від 24 грудня і аж по 7 січня. Причому для нас вона звучить у варіанті «Щедрика», для іноземців у варіанті «Carol of the Bells». Можете для порівняння поставити собі обидві ці пісеньки, і ви зрозумієте, що вони просто як дві рідні сестри. Тільки питання в тому, що написав цю пісню, точніше склав цю пісню українець Микола Леонтович саме в Кам'янці, завдяки Симону Петлюрі і його республіканській капеллі цю пісню було, ну, трошечки незаконним чином вивезено за кордон, тому що Леонтович дозволу на демонстрацію пісні на такому рівні не давав. Лише пізніше, в 1936 році, ще один українець, от куди ж без нас, Пітер Вільховський переклав «Щедрика» на «Carol of the Bells», запатентував, тому що в Америці по-іншому нізя. І тепер весь світ слухає нашого «Щедрика» в будь-яких варіантах, але це наша пісня. Ось тут ще одна більш-менш збережена будівля. Це колишні вірменські склади. Ну, я ж говорив, що тут ринок. Відповідно, щоб не бігати на дальні склади біля церкви Святого Петра,
Святого Миколая, перепрошую. Частина товарів зберігалася от в цих от будівель. Це ще православний храм. Трошки дивний вигляд, але тим не менше це повносправний християнський храм ПЦУ. Ще один сувенірний ринок. Я казав, що у нас їх багато. Госпітальна. Саме на ній знаходилося кілька вірменських шпиталів для бідних. Причому вірмени були зачинателями цього тренду в Кам'янці. Вони відкрили перші госпіталі, які пізніше почали наслідувати католицькі ордени єзуїтів і домініканів. Ось там знаходиться музей міні-скульптурок. Там дійсно зібрано близько 18 моделей палаців і замків з усієї України. Власне, якщо говорити про замки, то варто сказати, що найбагатша в цьому плані Тернопільська область. В ній збережено аж 34 зразки палаців і замків. Тому, якщо будете мати можливість мандрувати Україною, обов'язково заїдьте в Тернопільську область. Переходимо через дорогу, так буде трошки безпечніше. Поруч знаходиться храм греко-католицький святого Йосафата, хоча побудований він саме як римо-католицький храм. І ось ці от двоє жовтих дядьок, Фелікс Валуа і Ян Зматер. Оці от двоє чоловіків були засновниками ордену Тринітаріїв, а сам орден був заточений на те, щоб викупляти полонених з полону. В принципі, лише за 17 століття цей орден зміг врятувати 30 тисяч християнських душ з татарської турецької неволі. Причому, якщо вам конче треба було врятувати свого родича, який попав під удар, чи там його вкрали татари, а ви страшно хочете його бачити, настільки страшно, що готові віддати за нього купу грошей, приходите сюди, віддаєте цю купу, даєте опис людини, і далі це вже питання монаха – знайти, викупити і привезти. Причому, якщо ви даєте завдання тринітаріям, то це фактично 100% гарантія, що людина повернеться додому живою і здоровою. Вулиця, якою ми спускаємося, Старобульварна, іде аж до замку. Зробимо коротеньку паузу. Ви бачите, кам'яна стіна довкола Тринітарського костелу. Має маленькі бійнички. Це ще одна оборонна лінія, перебудована приблизно в 18 столітті для підсилення обороноздатності міста. Трошки далі проходить вуличка Тринітарська. А вулиця, Старобульварний спуск виходить ось на такий панорамний майданчик, з якого прекрасно видно фортецю. Власне, всі туристичні групи обов'язково, хоч на хвилинку, зупиняються тут. Саме звідси зроблено 10 тисяч мільйонів кадрів, які зараз гуляють по всьому інтернету. Ми з вами також не будемо вибиватися з натовпу, а перейдемо на цей майданчик і глянемо на каньйон. Ходімо. Стилізована дерев'яна башточка вказує дорогу на ще одну руську браму. Ось якщо вірменські товари прибули до Кам'янця, вони могли спуститися вуличкою вниз і побачити оцю от красиву руїну в кінці. Казарми Девідда. Маленька будівля 100 на 100 метрів, яка вміщувала до 5 тисяч гарнізон. Ну і каньйон. Те, що природа, правда, найбільше подобається людям. Скільки не говори про архітектуру, а природа все одно має свій власний шарм. Зараз спробуємо показати вам той самий природний феномен, карту, яку ми бачили на початку екскурсії. Отже, от починаючи від будівлі з червоним дашком, ось вона,
Річечка Смотрич протікає по каньйону до моста, і замість того, щоб пробитися через нього, вона робить петлю довкола всієї старої частини. Довжина петлі приблизно кілометра 3, якщо я не помиляюся. І ось тут, біля казарм Девіте, річка заходить назад до міста, пробігає каньйон, підходить до моста, ось тут стоїть гідроелектростанція, і далі вона тече по цьому розвороту каньйона в Дністер. Ось так. Таким чином ми з вами стоїмо на півострові. Замковий міст – єдина сполучна ланка між містом і зовнішнім світом. І Кам'янецька фортеця, яка закриває цей єдиний в'їзд. Відповідно, щоб потрапити до міста ворогу, треба було здобути штурмом саму фортецю. Щодо фортеці, то сьогодні ми туди заходити не будемо. Час екскурсії трошки обмежений, але під час екскурсії ви обов'язково дізнаєтеся і про те, як вона будувалася, і про те, що прибудовував її відомий місцевий архітектор Йов Претфус або Претвич, і що ось та крайня восьмигранна башта, де вона? Ось вона, була реконструйована на гроші папи римського Юлія ІІ, що саме там сидів Устим Кармалюк. А от в цій кутовій башті Рожанці є найбільша кількість бійничок, яка оберігає замок з західного боку. Ну а перед старим замком є ще один новий, так званого бастіонного типу. Якщо буде багато часу, то є окремий коридорчик всередині цієї нової конструкції, по якій можна пройтися і подивитися тунелі. Давайте на тому будемо закінчувати. Якщо маєте запитання, будь ласка, пишіть в коментах. Обов'язково відповім кожному, коли дозаряджу свій телефон. Та, бо заряд вже падає. Буду радий будь-яким вашим запитанням. Ну і запитання щодо неканонічної статуї Христа і знижки, я серйозно. Знайдіть найбільшу і найвідомішу неканонічну статую Христа в світі, напишіть про це в коментарях. Окей? Все тоді. Побачимося іншим разом. Якщо вам сподобалися такі штуки, буду радий показати вам не тільки Кам'янець і його окремі частини, але й ті місця, які оточують Кам'янець. До зустрічі. Друзі, всім дякую за перегляд. Були в нас трошки технічні негаразди, але вибачаємось за це. Сподіваюсь, іншим разом у нас буде все краще. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях до цього відео. Підписуйтесь на наш канал. Вподобайте нашу сторінку на Фейсбуці. На все добре, до інших екскурсій!